Раді вітати всіх на міжнародному турнірі в Затоці на цей раз. Ми проводимо вже третій всеукраїнський турнір в цьому році. Я хотів би в першу чергу трішки розказати, що ми за організація, для того, щоб глядачі зрозуміли. Турнір проходить... Мене звати Папенко Артем, я один з організаторів разом з Кондрашовим Артемом цієї ліги. Турнір проходить під егідою християнської футбольної ліги. В цьому році ми зробили такий певний фурор, тому що за рік ми проводимо, це вже третій всеукраїнський і перший міжнародний турнір. Тому що до цього ми провели, перший турнір був в лютому в Тячеві, другий турнір ми провели «Таймотия Карпати» влітку в Тячеві. І на цей раз нас радо вітає «Руто Фемілі Клаб», «Затока», чудове місце. Ми раді всіх вітати і розпочинаємо. Я зараз хотів би по черзі представити наших учасників, для того, щоб ми ознайомилися. Хлопці зробили великий шлях, велику дорогу, організатори велику працю, зібрали команди, зібрали вболівальників і приїхали на цей турнір. Я сподіваюся, що ці два дні, вікенд ми проведемо разом в атмосфері позитиву, в атмосфері любові, в атмосфері злагоди. І давайте будемо розпочинати з представлення наших учасників. Отже, давайте розпочинаємо з групи А. Першою командою я хотів би запросити на цю нашу... Місто Білорусь, вибачаюсь, країна Білорусі. Вітаємо хлопців. Давайте подякуємо їм за те, що вони приїхали на цей турнір і представляють наш регіон. Отже, ми команди представили. А зараз давайте зробимо таку невеличку музикальну паузу. Я б хотів би запросити наших діток шоу-денс. Це хореографічна група, яка виграла не один конкурс. Останній це був «Слов'янський вінець» в Болгарії. Вони зайняли друге та третє місце.
Ми радостно працюємо з керівником, і я впевнений, що сьогодні вони нам подарять таку частинку дитячої радості, частинку емоцій незабутніх. І перший танець, вони зараз винесуть наш красний кубок, за який команди ці два дні будуть, власне кажучи, боротися. Тому, дівчатка, давайте ми вас запрошуємо. Шоу балет, шоу денс, місто Одеса, запрошуємо, будь ласка. Давайте подаруємо емоції нашим дівчаткам. Молодці, дякуємо. Ну а зараз я хочу об'явити їхній номер. Номер називається «Весняночка». Давайте подивимося і будемо насолоджуватися. Нехай справді сьогодні прийде весна, а краще літо. Я думаю, що ми отримали атмосферу таку позитиву, серйозно. Ну зараз, друзі, давайте продовжимо церемонію відкриття. Я попрошу нашу чарівну помічницю поставити зараз державний гімн України і розпочнемо з цього відкриття. Thank you.
я хотів би запросити на цю сцену організатора Білоруської християнської ліги, людину, яка робить великий внесок в розвиток своєї ліги, в розвиток своїх турнірів в своїй країні на міжнародному рівні, арбітер першої категорії по міні-футболу Павло Горбат. Вітаємо! Благодарим за участие в нашем турнире. Передаем слово. Добрый день всем. Приветствую. Здравствуйте, ребята все. Очень приятно видеть знакомые лица команды Йети. Мы уже встречались в Беларуси. Сегодня для меня честь быть здесь. На самом деле для нас быть здесь честь. Очень круто все организовано, приятно. Артем, спасибо. И что я могу сказать, что, в общем-то, у меня есть, наверное, по техническим вопросам, по игре, да, ребят, для вас больше. У меня есть две карточки, не забывайте об этом. Вот, и, знаете, честно сказать, мне бы не хотелось их вообще доставать сегодня. У нас христианский турнир, значит, мы играем по правилам FIFA. Если будут какие-то вопросы, капитаны подходите и спрашивайте. Играем, как обычно, в мини-футбол. Все здесь знают эти правила. Может быть, есть какие-то вопросы, задавайте, пожалуйста, в начале. Как обычно, 5 полов, 6, и каждый последующий пробивается. Ну, в общем, вы все знаете, второй пас вратарю нельзя. Вот. А, 5. Да. Да, у нас сокращенное время, значит, 5 пробивает, то есть 4 фола, 5 и каждый последующий пробивает. Да, будет 2 подгруппы, да, в подгруппе, которая меньше, игры будут по 15 минут, потому что у них больше игр. У ребят, которые по 20 минут, там все как остается, как и есть. Значит, все-таки 6 и каждый последующий. У ребят, которых по 15 минут, 5 и каждый последующий. Значит, для меня, вот команда Йети, они уже знают, одно из самых главных моментов здесь, это чтобы вы следили за своими языками, никаких матов здесь быть не должно. Я буду предупреждать немного, один, максимум 2 раза, и потом я достаю желтую карточку. Ребят, поверьте, хотелось бы, чтобы победил сильнейший. Честно сказать, я не знаю, кто здесь из вас сильнейший. Буду наблюдать. Мне очень приятно видеть таких, ну, мощных, таких сильных ребят. И удачи вам, с Богом. Пускай победит самый сильный. Я задам вопрос Паше. Паш, что у вас, какая главная мотивация приезда? Вы преодолели 1100 километров, да? Я думаю, в Беларуси турнира тоже немало. Главная мотивация приезда на турнир? У нас нету моря. Ну, знаете, я не знаю даже, ну, хочется взять огня от вас и тот огонь, который есть у нас, привести вам. Конечно же, ребята хотят победить, кто-то из вас хочет победить также их, но, знаете, так часто из нашей лиги, международный рождественский турнир у нас есть, в основном ребята из вашей прекрасной страны возят вот такую вещь. Наверное, сегодня, конечно же, они мечтают также забрать ее с собой. Хотя бы, может быть, вот это. Вот. Так что, ну и море – это круто, у нас его нет. Спасибо. Давайте поблагодарим еще раз Пашу за то, что он сделал. Колоссальный труд просто. Ребята вчера выехали в 7 утра и в 11 вечера только вот здесь были. Мы рады их встретили, поэтому давайте подарим еще раз эмоции, овации команде «ФК Камень» и Павлу за то, что проделал колоссальный труд. Ну а зараз давайте наших. Зараз давайте ми ще запросимо до слова організатора Одеської християнської футбольної ліги Євгенія. Надамо йому слово. Жень, запрошуємо вас. Друзья, привет. Да, вспоминаю, я когда-то приехал в Киев и тоже участвовал в таком подобном турнире. И этот турнир очень серьезно повлиял на меня. Поэтому, ну, я жду, что здесь тоже будет очень классный турнир.
И ну, мне приятно приветствовать вас ну, в Одесском регионе. Да, сегодня не так тепло. Вы, наверное, думали, что приедете, покупаетесь. Но я думаю, что еще будет возможность. Хотел еще зачитать стих из Библии в современном переводе. Если вы знаете, есть современный перевод, который тоже касается футболистов. И меня он тоже всегда зажигает. Это вы ведь знаете, что в соревновании много участников, но только один становится победителем. Поэтому бегите так, чтобы победить и получить награду. Тут говорится о победе, да? Ну, мы собрались для того, чтобы победить, выявить лучшего. Но хотелось вас бы так ободрить тоже, чтобы ну, не только победа, но также и отношения важны. Ну, пусть этот турнир будет тоже турниром отношений. Ну, и пусть победит сильнейший. Спасибо. Спасибо, Жень, большое. Ребят, давайте пока наш танцевальный коллектив переодевается, мы сделаем один интересный фокус, пригласим два лучших арбитра. Это, точнее, две лучших номинации прошлого турнира. Это первое. Лучший вратарь прошлого турнира Микола Варуша. Запрошиваем его, будь ласка. И давайте кращого гравця з команди СК «Прогрес» Епіфанцев Дмитро. Запрошуємо, будь ласка, на сцену. Давайте ми дамо слово Колі. Даємо хлопців. Хлопці приїхали відстояти свій титул кращих гравців. Я зараз хочу надати слово буквально так, емоціями Миколі Варуші, кращому голкіперу другого всеукраїнського турніру в Карпатах. Добрый день. Я всех поздравляю с открытием данного турнира. Желаю приятных эмоций и чтобы этот турнир прошел без травм и много позитивных воспоминаний осталось после этого турнира. Дякуємо. Давайте привітаємо Миколу Варушу, подякуємо йому. І Епіфанцев Дмитро, кращий гравець другого всеукраїнського турніру. Всім привіт. Тоже хочется пожелать всем удачи и главное без травм. Все. Благодарим. А зараз давайте зробимо таке. Ми ставимо зараз, Коля Варуша йде на ворота, а Епіфанцев Дмитро йде бити перший удар турніру. Подивимось, хто нас виграє в номінації і відкриємо турнір цим ударом. Далі, що відбуває, треба закінчити турнір також. Отже, давайте подивимося. Дякуємо, хлопці, перемогла, як завжди, у нас дружба. Вітаємо ще раз всіх з початком першого міжнародного турніру, третього всеукраїнського. Хочеться побажати, щоб цей турнір пройшов без травм, в першу чергу. Щоб ми увезли позитивні емоції, увезли частичку південного сонця і провели просто чудово цей вікенд. Давайте ще раз подаруємо овації і розпочнемо першу гру першого міжнародного турніру. Дякуємо, хлопці. Отже, у нас перша гра по розкладу зараз. Почай зараз гляну, хто у нас грає. А? Так, у нас зараз стартує. Отже, у нас перша гра. Надзвичайно сильна пара. Команда «ФК Камінь» та «РП-410». Через 5 хвилин розпочнеться в нас перша гра турніру.